свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син Чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував». Вони ж мовили до нього: «Що нам робити, щоб діла Божі чинити?» Ісус у відповідь сказав їм: «Діло Боже – вірувати в того, кого Він послав». Вони сказали: «Який знак робиш, що ми побачили і увірували в тебе? Що чиниш? Батьки наші їли в пустині ману, як написано, дав їм їсти хліб з неба». Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба. Бо хліб живий той, що з неба сходить, і дає життя світові». Слава тобі, Господи, слава тобі. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Сьогодні в Фейсбуці прочитав такий гарний допис. Каже, Анджеліна Джолі, це відома американська актриса, яка приїхала до Львова, не могла в Львові виспатися. Чому? Тому що, каже, де вона жила, в тому будинку, господиня розбудила і заставила йти на утренню молитися. Як бачимо, що молитва – це є пожива для нашої душі. Бо коли ми молимося, ми зустрічаємося з самим Господом. Адже не можна так собі просто молитися без зустрічі. Бо коли ми розмовляємо, ми вже зустрічаємося з кимось. І ми зустрічаємося з нашим Небесним Отцем. І ми довіряємо Йому наше життя. Ми Йому довіряємо все. Тобто ми віримо. Як в сьогоднішньому Євангелії ми читаємо, що ми дбали про їжу, що не минає. Що це є за їжа? У повсякденному житті ми маємо звичайну їжу. Їмо. Для чого їмо? Щоб мати енергію, щоб мати силу, щоб працювати, щоб жити, щоб існувати. Однак, крім тіла, ми ще маємо душу, яка також потребує поживи духовної. І саме Господь відкриває нам, чим це є пожива. Це є прагнення самого Бога у нашому житті. І це є прагнення виявляється через молитву, через святі тайни, сповідь особливу, через Пресвяту Євхаристію, коли ми причащаємося, це є найбільша пожива для нашої душі. Однак дуже часто ми сумніваємося. Часто сумніваємося, бо бачимо несправедливість, бо бачимо зло, і деколи опускаються руки, деколи і починаємо нарікати. І тоді вже сили темряви більше і більше окутують нашу душу, і ми більше відходимо від Господа. Погляньмо на сьогоднішню погоду. Сонця не видно, правда? Немає. Хмари затягнули небо. Але чи сонце пропало? Сонце не пропало. Сонце є. Просто прийде час, хмари розійдуться, і знову сонце засвітить. Так само і Господь в нашому житті. Деколи здається, що пропав. Він не пропав. Він є, Він живий, Він і далі буде. Просто це зло ховає Його перед нами. І ми мусимо воювати, поміж тими воїнами світла на нашому духовному фронті. Не зневірятися, не опускати руки. Дбати за нашу душу, довіряти Богу і своє життя. Читаємо сьогодні, що в Старому Завіті, що для людей була дана мана з неба. І ми знаємо, що ізраїльський народ, як вийшов з єгипетської неволі, вони йшли через пустиню. І люди постійно нарікали, бо то не так було, то не так було, то пити не мають. Зробив Господь для них чудо, потекла вода з келі, напилися. Потім йду далі, їжі не стало, далі починаю нарікати, їжі нема. Господь дав їм ману з неба. Ця мана була тільки 3 дні. Вони її збирали, щоб її законсервувати, щоб її мати, вона портилася. І Господь саме через
ці чуда свої хотів показати, як важливо є довіритися Богові, не нарікати, але просто довіритися, бо Бог любить, Бог дбає за нас кожного дня. Нам просто потрібно довіритися на 100%. Господь є добрий батько, який дбає за нас. І не тільки дає нам повсякденне життя і те, що до життя, але Він сам дає себе нам у поживу. І це є Його найбільший дарунок. Адже сам Господь, як каже, не пригадую, хто казав, сходить на престіл у золоту чашу не для того, щоб там перебувати, але щоб знайти житло у нашому серці. Отож, дозволяємо кожного дня Господеві сходити в наше серце, відкрити своє серце і зробити його помешканням для Господа. Пам'ятаймо про Бога, а Бог ніколи не забуде за нас. Амінь. Христос воскрес!